моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують. Привіт, я Мишко Адамчак, і це проект «Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують». Ми досліджуємо туристичну Україну разом із зірковими байкерами. І зараз ми у Чернігові, звідки стартує наш захопливий маршрут Сіверщиною. Разом зі мною мій друг, відомий український музикант, лідер гурту «Козак Систем» Іван Леньо. Привіт, Іван. Привіт, Мишко, привіт, друзі. І сьогодні ми вам покажемо таку Сіверщину, якою ви її ще ніколи не бачили. Погнали! Дорогу! Наш маршрут ми розрахували на 2 дні. Старт із Чернігова, зупинки у Седневі і Сосниці, ночівля у Новгороді-Сіверському. Далі Гамаліївка, Глухів, Батурин і повернення назад до Чернігова. Мотоцикли, на яких ми досліджуємо Сіверщину, надав наш партнер – компанія АВТ «Баварія Київ». Це BMW R1250GS – чи не найкращий вибір для мандрівок на далекій відстані. До першої точки маршруту не особливо і встигаємо розігнатись. Це лише півгодини їзди від Чернігова – старовинне містечко Седнів. Йдемо? Ось наш перший пункт призначення – це Свято-Георгіївська церква, українська церква, яка була побудована в 747 році. Це десь 250 років тому. Що цікаво, що за легендою вона побудована без жодного цвяха. Ну, якщо ми зараз підійдемо, подивимось, ну, цвяхи є. На жаль, є. Ну, можливо, тільки через те, що її треба було якось все-таки підтримувати, щоб, реконструювати, можливо, щоб дерево не розсохло і не повідпадало. Це рідкісна абсолютно церква, таких дуже мало в Україні залишилось. Колись, за радянських часів, ми всі бачили українізацію повісті Гоголя «Вій». Mm-hmm. От, і знімав український режисер Степченко, який на той момент достатньо по-українськи це зробив. Дивно, що пропустили цей фільм, але нам він запам'ятався саме через оцю сцену з гробом, де відбувався піковий, значить, фрагмент фільму. Знімалася ось у цій церкві. Тут от коло було. Коло було намальовано. Тут для фільму «Вій» знімалися тільки сцени всередині церкви, а ззовні була зовсім інша, яка стояла у Карпатах. Вона, на жаль, не збереглася. А цю от Седнівську досі можна відвідати. Ну, а взагалі, бачите, церква достатньо проста, тому що суть її була не в тому пафосі, який люблять московські попи, а якраз у цій скромності і можливості звернутися до Бога, те, що називається, без жодних посередників. Можливо, сьогодні такий сонячний день, але у фільмі церква здавалася все-таки значно темнішою. Ну, там свідомо були зроблені так світлоефекти, щоб це все наганяло страх. Ось така церква. Взагалі Седнів має дуже багату історію. Розкопки довели, що тут жили ще давньослов'янські племена. За часів Русі це місто-фортеця почало називатися Сновськом. А в період Гетьманщини Седнів отримав новий розквіт. Він став резиденцією відомої козацько-старшинської родини Лизогубів. Так, зараз ми йдемо в маєток Лизогубів. Тут, взагалі-то, є ще усипальниця Лизогубів, і вони до якогось часу тут всі, абсолютно всі були поховані. Але сам розумієш, що імперія дуже не любить, щоб українські велетні духу або інтелектуали, або просто великі українські люди навіть були поховані на українській землі. Бо в такому випадку українці будуть приходити, шанувати. Тому ці
рештки були забрані НКВД і кудись вивезені, очевидно, в Росію. Ну, одним словом, їх тут вже, на жаль, не залишилось. Ну, це не поодинока історія. Так. На жаль, в Україні. Лизогуби були ще й відомими меценатами. Допомагали колись і Тарасу Шевченку, навіть купували і відправляли йому у заслання фарбу і папір для малювань. Сам Шевченко кілька разів гостював у цій садибі. Це Андрій і Ілля Лизогуб. Саме Іллю малював Тарас Григорович Шевченко за вдячність, за все, що вони йому допомогли зробити в своєму творчому житті. Наче справді рай. Так, коли слухаєш слова, думаєш, що це йшлося про Канівські кручі. Що я завжди думав, що слова цієї пісні написав Тарас Григорович Шевченко. Я так і досі думав. І я впевнений, що так всі думали. Але ось саме тут я дізнався, що автором слів є Леонід Глібов. Так, Глібов теж тут бував і надихався видами ось із цієї альтанки. Сподіваюся, на нас не тримають зла молодята і гості за те, що потривожили їхнє свято. Місце, до речі, популярне, як бачиш, от весілля. Щойно тут фотографувались молодята. Зараз романтика. Зараз ми будемо з тобою вдвох теж так заходити. Дивись, ні, давай. Тут насправді дуже красиво, тому що гора висока, а ось внизу гай і річка. І там є три верби. А може і 33. Схилилися. Днями ясними раками сірими їхав козак. Із міста до вирію їхав полями. Горами, селами, вився зі злими. Привіз веселими йому дівчата. Сміхалися сонячно небо зірками. Світилося по ночі погляд його був. Чистим і грізним. Це наша дорога на Сосницю, і тут у нас запланований обід. Ну що? Борщ смачний, борщ має фасолю. Я дуже люблю борщ з фасолею. Смачно, до речі. Якщо це кафе Єва, десь тут має стояти пам'ятник Адаму. Він перед тобою. Це ж тебе нікнейм, Адам. Так, згадав. Да. Ми рекомендуємо кафе Єва. Як ви бачите, голодними ви тут не залишитесь. Однозначно. Ну, ось вічу гану на голові можете. Секунду. Хорошо. Давай. Давай. Нема? Нема іскри, все. Нема слайба за це. Нема іскри. І мене, коли він... Ану, наставлю. Це металолом разом на себе. Ну, для когось металолом, а для когось це ну, засіб пересування. Ось так, Сосниця, батьківщина Довженка. Будемо приїхалися. Ми в рамках нашого маршруту ще й допомагаємо місцевим полагодити. Не знаю, чи вийде, але ми пробуємо. Куди їде? Новгород-Сіверськ. Маслай. Новгород, а? А куди? З Києва. Є іскра, стоп. Тут є іскра, все нормально, закручуйте. А ну, на нові нема. Закручуйте. А цю свічку можете подарувати комусь. Тримайте. Все, щасливо вам. Спасибо. Будь ласка. Бояво то країна. Далі ми вирушаємо до музею садиби Олександра Довженка. Він тут народився, виріс. Mm-hmm. І тут він побачив таке дитинство, від якого мене аж дух захопило, коли я читав «Зачаровану Десну». Читав «Зачаровану Десну»? Читав. Дуже-дуже в юні роки. Тут все ще, до речі, дуже добре збереглось. Тут і досить автентично, я би сказав. Дуже автентично. І є ця хата, де, більше так, клуня, де спав дід. Пам'ятаєш, який кашляв весь час? Ну, так. І він так все так згадує гарно, як цей дід кашляв. Оскільки я тут не вперше, тому я трохи знаю, бо я люблю це місце. Тут, власне, ця груша.
під якою дід лежав. Адміністраторка музею підказала нам, що під грушею можна загадувати бажання. Я загадав, щоб наш мотопроект вдався, щоб він був цікавий. Ідентично і я про це. У старенькій хаті Довженка з її автентичним побутом, рушниками і навіть маленькою дитячою люлькою нашого Івана огорнула лірична хвиля. Благословенна будь, моя незаймана дівице Десно, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим і щедрим. Так багато дала ти мені подарунків на все життя. Далека, красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах. Ну, вмів сказати. Ми ж всі в дитинстві теж бігали босоніж і теж бачили в калюжах небо. Небо. І рибалили, і купалися, але так сказати красиво. Треба мати талант. Однозначно. Ідем? Ідем. На виході з музею нас чекав невеликий, але дуже приємний сюрприз. Зустріли ми тут місцевих байкерів, які випадково побачили інформацію у інтернеті про наш проект. І зразу ж на вулицях своєї рідної Сосниці побачили саме нас. Хлопці, давайте познайомимось. Мишко. Олександр. Олександр. Ставайте кожен біля свого мота. Як будемо з концертом, ми мали грати в Мені на День міста, але щось не вийшло. Але думаю, що ще будемо грати, тому що нас тут люблять. Да, то приїжджайте в гості до нас. Обов'язково приїжджай, а ви на мотах приїдете на концерт. Коротке знайомство, фото на згадку, і ми далі в дорогу. Вибудете до нас на Новгородську. Вона, до речі, тут дуже незвичайна. Це майже суцільні зелені коридори і тунелі. Виїжджаєш з одного, потрапляєш у наступний. Так непомітно домчали до Новгорода Сіверського. Привіт. Наш провідник Євген. Професійно займається мотоспортом і туризмом. Ідеальне поєднання для нас. Тут я займаюся туризмом, і тому знаю все. Круто. Круто. Бачиш, ми якраз... Все покажу. Екскурсію він розпочав з місцевої тріумфальної арки. Ну, це тріумфальна арка, збудована в 1789 році на честь приїзду Екатерини ІІ в наше місто. Вона їхала через ці міста на юг. Ага, і де вона їхала, будували арки? Ні. А спочатку місцеві жителі хотіли дерев'яною збудувати, а так як... Щоб потім спалити. Зібрали, зібрали достатньо більше коштів і збудували кам'яну. Ага. І карета була, чуть проїхала. Оцінила і стратила половину мешканців, бо їй не сподобалося, як вона побудована. Така іронія. Ну, та слухай, Катерина, це не та історія, яку я люблю, українську історію, але, ну, слухай, пам'ятник архітектури. Йдемо подивимося зсередини. Тріумфальна арка. Вона побудована в 700-му там якомусь році спеціально для приїзду трьох байкерів через 300 років. Вони знали, що ми будемо їхати. Ми побудуємо. Через 300 років будуть пацани красиві їхати і утончені. Давайте ми їм зробимо приємне. Все. Дякуємо. Ну, ми оцінили. Оцінили. Непогано. Моя мотокраїна. Сіверщина, щоб ти розумів, вона достатньо стара. Достатньо. Навіть, я кажу, десь читав, що Чернігів, можливо, навіть старший за Київ. Ну, коли я розказую це своїм хлопцям, козак-систем, то вони сміються з цього, бо вони фанати Києва. От, і мабуть, все-таки Київ старший, але, ну, так чи інакше, легенда цікава.
У цьому заповіднику цілий комплекс цікавих історичних споруд. Спасо-Преображенський собор – зараз діючий чоловічий монастир. А колись – лише уявіть. Саме звідси розпочинав свій похід князь Ігор у слові о полку Ігореві. Я думаю, не варто. Зараз охоронець вийде зверху. Я тобі зараз крикну. Монахи. Побудований цей монастир за принципом фортеці. Він закритий з усіх сторін. Під склом тут законсервовані залишки старого муру, княжого терему, датовані ще 12 століттям. Але найбільше емоцій у нас розбудила північна вежа фортеці. Точніше, те, що ми з неї побачили. Вау! А, це кадр. Береги Десни у золотому вечірньому сонці – це враження, які протипоказано передавати словами. Треба просто їхати і дивитися. Але красиво. Бомба. І ми саме в правильний час тут появилися. Ну, да, дуже, дуже красиво. Мене вже мало чим можна здивувати. Я багато де був і багато що бачив. Ну, от зараз я просто в ступорі певному. Так що не зволікайте, сідайте на будь-який транспорт, в кого що є, і приїжджайте в Новгород-Сіверський. На ночівлю заїжджаємо у затишну приватну садибу, а вечірній час непомітно минає за байкерськими балачками. Я взагалі, в принципі, ну, прихильник такого мототуризму, тому що автомобіль – це засіб, який дозволяє переїхати з пункту А в пункт Б. Комфортно і надійно. Але в коробочці. Але в закритому просторі. А мотоцикл – це злиття з природою. Мотоцикл – це та романтика, оспівана романтика, яка дозволяє відчувати життя набагато ширше, і ця палітра, ну, взагалі її передати неможливо. Я зараз не агітую всіх сідати на мотоцикли, але я можу сказати точно, що мототуризм – це наше майбутнє. Всі міста, всі великі міста, такі як Київ, Львів, Харків, вони задихаються в пробках автомобільних. Сьогоднішній день, на мій погляд, був дуже вдалим. І закінчується тут, на берегах Десни. Ну то що, ночуємо і завтра на Київ? Який Київ? У нас завтра Глухів, у нас завтра Батурин, у нас завтра Чернігів. Правда, добре, я тобі вірю. Я вибачаюсь, я просто напирскався засумом від комарів, тому що тут Десна. У нас... А правда, а то не ти не обдуриш. Вибачайте за такі голосні рефлексії. У нас сьогодні був чудовий Іван, день. Можна ми це зробимо як позивні проєкту? Можна. Все, розходимось. Я зараз дивлюся на оце і розумію, що нам труба. А може ми в Шотландію перенеслись або у Львів все-таки? Ну, сміх сміхом, але мотоцикл не машина. Я собі уявляю, що нас зараз чекає. І наскільки вчора було все класно, і наскільки сьогодні буде ще більше. Це контраст. За прогнозом, дощ міг припинитися хіба по обіді. Тому варіантів у нас було небагато. Залишитися в готелі і не виїжджати на маршрут, або... У мене немає слів. Я настільки щасливий, що йде цей дощ, що в мене немає слів. Я вдячний природі за такий гарний сюрприз. Зачіску не зіпсувати. Красивий, що би був. Як ви вже зрозуміли, їхати нам було небуденно. Дороги часом були більше схожі на річки.
Це, звісно, окремий досвід – їздити мотоциклами в таку зливу. У схожих ситуаціях дійсно розумієш, наскільки рятує спорядження. Скажу чесно, я Івану з його літнім шоломом і легким комбінезоном не заздрив. Я вже перемерз. Мені вже прекрасно. Температура впала до 16 градусів. Змоклі до нитки, на швидкості вітрі, їхати так було скажено холодно. В хід пішли усі сухі речі учасників знімальної групи. Отак з пригодами ми добралися до Гамаліївки. Та нічого мені не буде. Перед нами зараз діючий жіночий монастир. Історія цього храму дуже цікава. Після Івана Мазепи був гетьман Іван... Виговський. Ні, не Виговський, а Скоропадський. Скоропадський. От. І чим він був цікавий? У нього була дружина крута, її звали Настя. І вона була настільки крута, що в народі ходило повір'я, що Настя носить булаву, а Іван плахту. Ага. Це мала бути їхня усипальниця. Найбільше кидається в очі, що такий красивий храм оточений колючим дротом зі сторожовою вежею. Тут колючий дріт, його тут дуже багато. А сам монастир дуже симпатичний. З радянських часів зрозуміло, що тут була колонія. Як ще можна використати такий красивий храм? Колонію зробити. Наскільки знаю, її 2 роки тому зачинили. Тобто вона вже не діюча, але ця колюча проволока нагадує про неї. Моя мотокраїна. Коли ти сповіщаєш про те, що ти будеш подорожувати Україною в пабліках мотобратства, до тебе в кожному місці приєднується багато друзів-байкерів, які просто тебе супроводжують з насолодою, розказують про міста. І сьогодні в нас 2 нових гостя. Сашко Статієнко і людина, я навіть не знаю ще поки як звати, але зараз познайомимося. Олександро, це так приємно. Приємно тебе бачити. Олександр, Саша, наш друг. Це однокурсник Івана. Вони разом вчилися в Уманському училищі, так? Разом вчилися в Уманському училищі і знаємо один одного вже більше 30 років. Більше. 2 роки тому назад я Сашу фактично посадив на мотоцикл. Хрещений батько байкер. Ну, більше вам того скажу, я теж завдячую Іванові тому, що я катаюся на мотоциклі, тому що це була одна з перших осіб, яка мені привила любов просто до мотоциклів, тому Іван, приємно, дякую. Приємно, пацани. Ще я хотів подякувати компанії BMW за те, що вона все-таки зробила підігрів сидінь на новому GS, і це неймовірно зручно. У мене єдине місце сухе – це моя попа. Просушити решту, а заодно і смачно поїсти, ми заїхали у ресторан «Гетьманщина» у Глухові. Під час нашої подорожі ми заїжджаємо в різні містечка, і нас завжди зустрічають наші друзі. В даному випадку це ресторан «Гетьманщина», в якому нас нагодують смачним бульйоном і, можливо, ще чимось. Так що дякуємо «Гетьманщині» за те, що ви з нами. Подорожуємо разом. Після таких дощових мотокілометрів саме те, що треба. Це все мокре, щоб ви розуміли. Байкерському руху притаманна гостинність, куди б ти не приїхав. Тут, навіть попри сильний дощ, нам на зустріч виїхав на мотоциклі Олександр, президент місцевого мотоклубу «Віндрайдер» з Глухів. Він же супроводжував нас містом. Моя мотокраїна. Сам Глухів славиться своїми історичними пам'ятками. Ми вирішили піднятися на Глухівську вежу. Місцевий гід Сашко знає і охоче ділиться безліччю захопливих історій про неї. Це Глухівська вежа водогону. Вона досі може качати воду. А ще на горі там сиділи пожежники, і вони слідкували, щоб Глухів не згорів. А він дуже часто горів. Ну, а зараз це найулюбленіше місце для закоханих парочок. Хлопці водять туди дівчат на гору вночі і зізнаються їм кохані. Вежа водогону? Це пам'ятка архітектури, науки і техніки. Вона може качати воду. Тут є 2 труби.
а на горі є велика бочка. Ця бочка поміщує 360 тонн води, і глухівчани можуть 3 дні користуватися цією водою. Тут, я так розумію, що хтось із закоханих парочок отримав відмову, тому що рогами зачепив і... Місце для биття. Місце для биття рогами. На початку 20-го століття до нас приїдуть брати Нобель. Да, ті самі Нобелі, які заснували Нобелівську премію. Вони тоді займалися нафтом і газом. І вони почнуть будувати на Глухівщині отакі величезні бочки, в які закачували нафту і продавали. Це їхня була супертехнологія. Бочка повністю цільно кльопана. Уявіть собі, хлопці лещатами заганяли ці заклепки і скльопували цей резервуар. Він має вигляд, ну знаєте, такої великої баночки. А всередині баночки гвинтові сходини для обслуговуючого персоналу. Тут все оригінальне. Так, всередині бочки, сходинка за сходинкою, ми виходимо нагору. З вежі відкривається вид на весь Глухів. О, май гад. Йо-кі. Зовсім інше місце, так? Вау. Вежу водогону деякі вважають, що це була парковка для дирижаблів. Я не знаю, я не бачив дирижаблів в Глухові. Але коли її будували у 1927 році, тоді були дуже модні дирижаблі. І, можливо, сюди мали припаркуватися дирижаблі, а потім люди спускалися і гуляли по місту. Вид з вежі дійсно крутий, навіть попри дощ, туман і обмежувальну сітку. Вона, зважаючи на висоту 38 метрів, виглядає зовсім не зайвою. А ось ця велична церква з визолоченим куполом – це усипальниця найбагатіших людей Російської імперії – Терещенків. Вони тут поховані і вони заповіли, щоб всіх своїх представників там ховати. Після Глухова, за годину їзди до нашої наступної точки, нарешті припинився дощ. І в Батурині нас знову чекала сонячна погода. Запозичені речення з книжок та фільмів. Ми вживати приречені, ми не надто вільні. Ідучи на побачення... Може на радощах, а може просто так гарно виглядали свіженькі огірки і помідори в пані Ольги, що ми не втримались. Де вирощуєте? В фронті. Якщо бризаю, кущі, тільки чесником. Ух ти. Добре. Давайте і це теж давайте, і це вже все давайте. Все давайте нам. Заберемо і підете спокійно додому. Ну давайте. Ой, шовковиця ж добра. О, те, що я ще не встиг цього літа наїстися. Ну дай Бог. Будьте дуже вам дякуємо. Добре. Вам все сьогодні було дуже добре. Дякуємо. Все, шануйтеся. Дякуємо. Дуже приємно було з вами познайомитись. Ви молодчина. Ой, спасибо. Моя мотократіна. Ну що, нарешті ми добралися до Батурина. Батурин – це одне із найважливіших місць нашої подорожі, тому що це гетьманська столиця, це місце сили. Для багатьох українців це взагалі неймовірно цінна історична місцина. Насправді, от ми зараз заходимо в усипальницю одного із гетьманів Кирила Розумовського. Взагалі, цих гетьманів тут працювало, жило 5. Самойлович, Многогрішний, Мазепа, Орлик, Кирило Розумовський. На великий жаль, українці до сьогодні не знаю, де усипальниця Мазепи, де усипальниця Данила Апостола. Більшість наших гетьманів не є відомо, де поховані. А варто би, щоб вони були тут, щоб нащадки приходили і дякували. Дякували за те, що ми маємо сьогодні незалежну Україну. Зокрема, завдяки їм також. Історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» виглядає дуже гідно. І головне – передає дух козацької держави. Його було капітально відреставровано за президентства Віктора Ющенка. Ми зараз наближаємося до цитаделі, яка повністю реставрована в тих межах і в тому вигляді, яка була до зруйнування московськими військами.
Та московські війська взагалі вирізали весь Батурин. Це ж Батуринська трагедія, або ж різанина у Батурині. Так. От ми верталися з Новгородського, який також свій час вирізали. Московська. Це... У нас дуже трагедій багато, але тим не менше ми ставали кожного разу. А ворог один. Так. І все це пов'язано з ним. Ось, власне, чому ми маємо знати свою історію і приїжджати на такі місця, для того, щоб усвідомлювати, що зараз робиться в Україні, яка позиція має бути кожного українця і його відношення до ворога. Тому що ворог не змінився, його назва залишається довгі-довгі роки одна і та сама. Скільки вже про це говориться, скільки ми вже про це знято фільмів, скільки знято різних програм, скільки вже літератури є доступною, яка би, ну, просто в оглядовому хоча б варіанті дозволила кожному подивитися і зрозуміти, яка в нас кривава історія пов'язана з московитами. На такій правильній патріотичній ноті ми залишаємо Батурин. Коротко дивимося ще палац Розумовського і рушаємо на Чернігів. Чернігів вважаю своїм другим домом, тому що тут народилася, виросла, закінчила школу. Моя дочка Маланка, яка тут от сьогодні нас зустріла. В кінці мандрівки. Зазвичай вона завжди їздить зі мною на мотоциклі багато куди, але в цей раз вона була зайнята, в неї вже є робота, вона також займається творчістю, тому вона не змогла з нами поїхати. Очевидно, місто старовинне, місто, яке має найбільшу кількість церков, мабуть, або, в принципі, пам'ятників архітектури із нині існуючих, ну, крім Києва, звичайно, так? Що основне варто побачити? Ланка, що варто побачити в Чернігові? Варто побачити дитинець, який наразі реконструюється, і згодом ми зможемо побачити його у всій красі. Ще що? Печери, як називаються? Антонієві печери. О. Дім Якова Лизогуба, де знаходиться скарб Івана Мазепи. І, в принципі, кожну з церков, які є пам'ятками Чернігова. У Чернігові ночуємо в готелі «Україна» у самісінькому центрі міста. Ну що ж, прийшов час прощатися. Ми ось добігли до кінця ці начебто безкінечні, але дуже швидко плинні два дні. Я вдячний тобі, Мишко, за абсолютно чудову нагоду показати вам Сіверщину. Ми не змогли її показати в повному обсязі, тому що це, в принципі, за два дні неможливо. А ви, власне, дивлячись на цей фільм, відкривайте її. Вона неймовірно багата і велика на цікаві речі і сюрпризи. Я дякую знімальній групі, яка працювала з нами. Ви величезні молодці, ви профі. І кожному, хто буде дивитися цей фільм, дивіться на нашу країну і катайтесь з нею, пізнавайте її. Вона чудова. А я дякую тобі, Іване. Ти реально нас так всіх вигуляв по Сіверщині, що, ну, просто приємне знесилення. Я люблю, коли так завершуються мандрівки. Тому проєкт «Моя мотокраїна» відомі українці рекомендують. З вами мандруйте, надихайтеся і катайтесь на мотоциклах. Запозичені речення з книжок та фільмів. Ми вживати приречені, ми не надто вільні. Ідучи на побачення, розсипаючись іскрами, раптом знайдемо значення маленької істини. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях. Друзі, підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах і дивіться усі зіркові мотомаршрути цього сезону. Зустрінемось на дорогах мотокраїни.